Штаб національного захисту Дніпропетровська оголошує додатковий набір у новостворені підрозділи, зокрема до батальйону територіальної оборони. Це тимчасова структура, створена на базі Міноборони для боротьби з диверсантами та охорони блокпостів. Діятиме вона лише на території Дніпропетровщини. Перші 420 добровольців уже набрані. Загальна чисельність батальйону має становити більше 1000 чоловік із зарплатнею не менше 6000 гривень. Також триває набір до батальйону спецпризначення «Дніпро-1» від МВС. Перша рота вже сформована. Загалом має бути 3. Ці люди проходитимуть поглиблену військову та тактичну підготовку, матимуть відповідне обмундирування. При наборі перевагу надаватимуть кандидатам, котрі вже мають досвід військової служби, бажано у спецпідрозділах. За таку роботу обіцяють 10 тисяч гривень мінімальної зарплати. Із 400 чоловік була перша група, набрана 40 чоловік, тому що багато були відсіяні по здоров'ю, деякі мали проблеми з законом, деякі по своїм морально-діловим качествам не підійшли в це підрозділення, тому що в першу чергу основной упор при наборе делается на патриотизм, а не просто банально зарабатывание денег.